Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельмошко, канал «Одеса і транспорт», і зараз у нас з Рудим найголовніші воєнні події за 8 липня в Одеській області на фронті та у сфері зовнішньої політики. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Йде 135-й день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників – 8 липня. Тут є невеличкий, але не дуже приємний ювілей, так би мовити. В Одеській області було вже 300 повітряних тривог з моменту початку війни. Агресори не полишають спроб обстрілювати Одеську область. І сьогодні вони біля 10-ї години ранку випустили з літака над морем авіаційну ракету Х-31. Але ця ракета самоліквідувалася, тобто просто вибухнула у повітрі. За останні 2-3 дні це вже не менш ніж п'ятий випадок такої самоліквідації ворожих ракет у повітрі. Причому двічі саме над Одеською областю. Чому так? Є три версії. По-перше, у росіян закінчується запас пристойних ракет, і вони стріляють тим, що у них залишилося, а про якість там і не чули. На користь цієї версії і масове застосування дуже старих ракет Х-22, і випадок, коли росіяни стріляли ракетами калібр модифікації для підводних човнів з надводного корабля. По-друге, росіяни, можливо, оговталися, і коли ракета летить не туди, коли вони її цілили, то дають команду на самознищення. Але не вірю, бо це ж росіяни. По-третє, українські захисники навчилися вже зламувати системи наведення російських ракет, перехоплювати їх після старту і команда на самознищення. Це можливо, але дуже мало ймовірно. На морі у росіян стояло більше кораблів у складі оперативного з'єднання. Це 4 надводних кораблі з ракетами та 2 підводних човни. Загалом до 40 ракет калібр. І все це загрожує обстрілами Одеси та іншим містам України. Також у морі є 3 великих десантних кораблі, які імітують наявність загрози висадки десанту. Але цього боятися не треба, бо це лише імітація. Поки що один народний депутат запустив інфу про те, що начебто відбудеться початок судноплавства з Одеси після блокади вже з 14 липня. Але адміністрація морських портів України це спростовує. Просто депутат вирішив піарнутися та ляпнув казна що. Але є й добра новина. Румунія завершила ремонт залізниці колії 1520 мм від містечка Рені на півдні Одеської області до Галаца. А це означає можливість задіяння для перевантаження зерна та інших наших експортних вантажів не лише дунайських портів Одеської області, а ще й румунського Галацу. Однак, щоб дістатися туди залізницею, поки що потрібен довгий транзит через територію Молдови. На фронті загалом без змін. Наступ росіян у Луганській області послабшав, але є ознаки до підготовки штурму Слов'янська та Краматорська. Українські війська стоять неподалік від Херсону, але не треба слухати псевдоекспертів, які прогнозують швидкий контрнаступ на Херсон. Це дуже важко, ризиковано і може призвести до дуже великих втрат як серед української армії, так і серед мирного населення Херсону, а це наші люди. Тим часом продовжується методичне і поступове знищення всього тилового забезпечення окупантів хаймарсами. І це значить, що ці самі плани по штурму Слов'янська і Краматорська ніколи не будуть здійснені. До речі, поки що колишній командувач силами НАТО у Європі генерал Філіп Брідлав натякає на те, що Україна має цілком законне право взяти та й вдарити наявними ракетами «Гарпун», «Нептун» або чимось іншим по Кримському мосту. Частина цієї безглуздої споруди стоїть на окупованій українській території. І тому не слід вірити словам Володимира Володимировича Хуйла про те, що Росія ще насправді навіть не починала воювати. Якщо так, то Росія, навіть не почавши воювати, просто взяла і поклала більш як 36 тисяч своїх солдат та силу силенну техніки. Чи це може бути натяк на загальну мобілізацію росіян та застосування ядерної зброї? Відповідь насправді є у тому чемодані, який скрізь таскають за Путіним. І я не про чемодан з червоною кнопкою, а про чемодан з лайном. Поки що Росії дали ще одного ляпаса у міжнародних відносинах. На зустрічі міністрів іноземних справ G20, яка відбувається в Індонезії, всі міністри спочатку відмовились від загальної офіційної фотографії по протоколу, і тому вийшло сумне селфі сумної коняки, тобто Лаврова. А потім запланована офіційна вечеря з присутністю всіх міністрів не відбулася. Туди не прийшов жоден міністр, окрім одного, того самого російського міністра іноземних справ. А всі
конструктивні зустрічі та перемовини все ж відбулися, але вже навпаки, без Лаврова. Є в російській мові таке слово «нерукопожатний», яке означає людину, що настільки всім остогидла, що їй навіть западло потиснути руку. Так от, Росія зараз – це те саме, якому западло потиснути руку. На тому прощаємося, до побачення, слава Україні, а Рудий іде гризти зубами Путіна.